Поговоримо далі про міжнародні події і реакцію світу на вибори на Росії. Олег Лісний з нами, політолог-міжнародник. Олеже, вітаю вас. Добрий день. Пане Олеже, реакція світу на те, що в Росії відбувається, вони це називають, звісно, виборами Путіна. Ми бачили Шарля Мішеля, цей твіт в мережі X, де він дуже саркастично так Путіна потролив навіть. І були звернення від українського МЗС, від Верховної Ради про те, що не треба визнавати ці вибори, чи реально їх не визнавати. Вони будуть не визнані, але в тій частині, що і завжди. Тобто на окупованих територіях. Це більше ми не можемо очікувати, тому що наші партнери, я думаю, розглядають, або колективний захід, як кажуть на Росії, розглядають Росію як державу, яка має потужну ядерну зброю. Потужно, можливо, не дуже потужно, але ядерно. І тому залишає оці місточки для майбутнього спілкування, тому що вважають, що якщо всі ці мости спалити, то тоді ситуація може бути зовсім неконтрольована. Чи так це чи ні, це велике питання, але розраховувати на те, що Путіна визнають нелегітимним лідером Російської Федерації, я думаю, не варто. А чи може бути так, як з Лукашенко, умовно, коли він самопроголошений президент? Так, Лукашенка, звісно, є там Тихановська як альтернатива, а в Путіна не було, вони навіть там для масовки не допускали якихось інших, оцей Надьожин, його зняли з виборів, чи навіть такого варіанту не може бути? Я думаю, що може десь в риториці й буде, але якщо брати офіційну частину, то ні, тому що Лукашенко все-таки не лідер ядерної держави. І до нього можна застосовувати такі формулювання. А до Путіна все-таки показує практика 14-го року, там після 14-го, після Криму, скажімо так. Да? Ніяких таких кроків до невизнання його президентом Росії не було. Тільки частково на окупованих територіях. Звісно, що всі засудять це. Але логіка, як на мене, можливо, вона хибна. Якщо частина виборів відбувалася в незаконний спосіб, то чи варто тоді визнавати всі. Але тут, я думаю, що все-таки на першому місці політична доцільність. Перед цими трьома днями так званого голосування Медведєв там випустив свій опус «Формулу миру Росії», він так це називає, там повна капітуляція і знищення України, взагалі стирання з мапи світу, і ми свідомі того, що у Путіна в голові, то в Медведєва на язику. І західні оглядачі, експерти казали, що оце відповідь тим, хто ще сподівається на якісь перемови з Путіним, на якийсь із ним діалог. А чи це може бути аргументом, оця медведівська стаття? По-перше, Медведєв, він регулярно видає такі контроверсійні, скажімо, ідеї, і набагато жорсткіше, ніж Путін. Це його функція. По великому рахунку, ми маємо справу з колективним Путіним, тому, по великому рахунку, це навіть думки частини російського глибинного народу. Як аргумент, я думаю, може бути тільки для того, що Медведєв врешті-решт чітко намалював бачення нашого майбутнього в російському розливі. Да? Тобто тут чітко зрозуміло, що Україну хочуть знищити, і народ теж, і націю так само. Да? Тому це сигнал в першу чергу нам. Якщо хтось ще у нас там, можливо, хтось думає, що можна якось зупинитись в якісь перемовини, брати якісь паузи, то це хибна думка. Це якщо брати український політикум. А зарубіжний політикум має розуміти, що Путін готовий йти далі. Тобто Україна – це тільки один із елементів. Чи це вплине на їхню думку в сприйнятті Путіна як такого на нинішньому етапі? Зрозуміло, в неполітичному сенсі, тобто підсвідомості або в розумінні Путіна як такого, і що він хоче – так. Але чи виліється це в якийсь політичний демарш стосовно Путіна? Ні. Я вже тобі причину пояснював, чому. А просто оцей опис аналізував навіть Американський інститут вивчення війни, а він не кожен цей теж,
що пише Медведєв, аналізує, і умовно для якогось там папи римського це може бути аргументом. А воно ж перегукується навіть з тією, от пам'ятаєте, ота річ Путіна вночі перед початком повномасштабного вторгнення. Так, вона перекликається, але якщо ми беремо кейс папи римського, то не вплине на нього нічого. Тому що він заблукав у двох соснах, він не, зараз чи політик, чи понтифік, незрозуміло, і десь на цьому перетині цих двох особистостей з'являються такі, ну скажімо так, контроверсійні, скажу так м'яко, заяви про білий прапор і так далі. Просто це показує, що, наприклад, той же Папа Римський, він не розуміє глибину цього конфлікту. Якщо дуже коротко, то тут все дуже просто. Якщо Росія викине білий прапор, то вона втратить свій авторитет, можливо, економічний, ще якісь моменти, але буде існувати в тій чи іншій площині і на території. А якщо, не дай Боже, це станеться з Україною, я дуже сподіваюся, що цього не станеться, то ми перестанемо існувати як держава, як і нація. Папа Римський цього не усвідомлює. Тому йому можна і фільми показувати про Маріуполь, про Бучу, показувати оці нісенітницю, яку пише Медведєв, і показувати інтерв'ю Путіна. Йому все одно. Він десь над процесом вважає. Але це хибний шлях. А сьогодні триває зустріч Веймарського трикутника. Ми бачили заяву Дональда Туска, який сказав менше слів, більше снарядів. Ще щось говорив Еммануель Макрон. Я так розумію, що основна мета зустрічі – це переконати Олафа Шольца все-таки на таку більш дієвішу позицію, можливо, із наданням далекобійних ракет. І чи вдасться це? Я думаю, що тут є два основних моменти. Це налагодження стосунків. Тобто там були ознаки того, що були елементи конфліктності. Особливо після того, коли Макрон закликав не бути боягузами. Ну і були деякі нюанси, тому зараз вони цей момент, я думаю, вирішать. І це буде про консолідацію Європи. Так, скоріше за все будуть намагатися зробити Шольца більш активним. Але ми бачимо, що в питаннях Таурусів у нього взагалі якась червона лінія, яку він сам собі намалював. І тому не може її перейти. Можливо, ну, дуже важко із того, що він за останній період сказав, і його мотивацію, яку він останнім часом озвучував, я не впевнений в тому, що його вдасться по цьому кейсу переконати. По більш активній допомозі, там, можливо, навчання, і в тому кейсі, що вже надається збільшення обсягів, можливо, так. Але він серед цих двох політиків, серед трьох, скажімо так, він все-таки більше схожий на голуба, ніж на ястреба. А це може бути пов'язано з якимись виборчими процесами, бо умовно інші німецькі політики, навіть там та ж Анна-Ліна Бербок, вона активніша в цій позиції, радикальніша, так би мовити. Вона навпаки закликає допомагати Україні, надавати те, що нам необхідне для перемоги, а не для того, щоб просто втриматися. Ви знаєте, в мене в питанні Шольца, можливо, моя суб'єктивна конспірологічна якась версія, в нього є якась залежність. Тобто залежність від чогось або від когось. Маю на увазі, ну, гіпотетичний компромат. Тому що на підтвердження моєї теорії, навіть на російському телебаченні розповідали, що начебто в Росії є якісь там відео, не тільки про Шольца умовно, там, а про політиків цього табору, що вони бояться, що їх покажуть і так далі. Я розумію, що це пропаганда, це тиск, це стьоб над Шольцем, над Європою, яка виявляється в особі Німеччини не дуже сильною для Росії, але все-таки його оця червона лінія стосовно Таурусів, вона просто для мене видається ірраціональною, тому що його пояснення, вони не переконують не тільки мене, я так розумію, і союзників, і Україну точно. Тому що це схоже на те, що він свого часу казав про танки, що жоден німецький танк більше не поїде на Москву. Да? Але ж все-таки якось вдалося переконатися. І ще один фактор, якщо відійти від конспірології, Шольц, як на мене, при всій повазі за те, що він зробив останнім часом, а він прогресував досить серйозно від касок до танків,
танків, це дуже круто насправді. І вони є лідерами по допомозі. Нам тут ми дякуємо, питань немає. Але Шольц, це, як на мене, гравець другого, ну, завжди привик грати другим номером. А перший номер зараз зайнятий виборами. І я маю на увазі Сполучені Штати. Тому це теж може бути фактор. Він не хоче щось надавати першим. Якщо хтось уже зробив, тоді йому якось психологічно чи якось політично легше зробити якийсь рішучий крок. Тому тут я думаю, що десь посередині правда, і ми її згодом обов'язково знаємо. А Макрон може стати цим першим номером для Шольца? Він конкурент. До речі, там, де Німеччина і Франція, там завжди була конкуренція. І зараз те, що вони в гарних стосунках, це дуже круто для Європи. Але якщо Шольц – це людина, яка не любить, навіть, я так розумію, в житті і в політиці, він не людина активних дій, то Макрон, як на мене, зараз відчув історичність моменту. Тому що у Франції не в одного нього і у інших президентів було таке бажання, візія або навіть мрія вийти із тіні Сполучених Штатів. І от зараз Макрон побачив цю можливість, що зараз може і він вийти як глава держави і його держава, але й Європа може вийти і зайняти ту позицію, яка б показувала вагу Європи і потугу. Тому я думаю, що зараз Макрон хоче стати першим номером, він хоче стати Черчиллем. Я бачу, що всі політики періодично за цих два роки з лишнім отримують таку назву. Головне, щоб вони її виправдовували. А от в плані того, щоб надати якусь зброю, а потім Шольц це зробить, ні. Тут ні. Я думаю, що в цьому кейсі точно ні. А ці паризькі метаморфози, там же ж не один Макрон змінив свою риторику. І якщо ми беремо Макрона зразка 22-23 року, ну це людина, яка з телефоном з дуже трагічним виразом обличчя дзвонила Путіну, сподівалася на мирні переговори. Зараз Макрон, він твердо продовжує стояти на цій ідеї про контингент НАТО в Україні, попри критику, можливо, навіть всередині своєї країни. Більше того, там навіть Марін Ле Пен, хто би міг подумати, конкурентка Макрона на тих виборах, дуже, скажімо так, людина з симпатіями до Росії, вона теж змінила свою думку. Що розпилюють над Парижем? Може, те саме треба над Берліном розпилити просто? Якби ми знали, що, то ми б розпилили ще й над Сполученими Штатами. Оце, да. Одно, да? Але ж, на превеликий жаль, ми живемо в реальному світі. І тут все дуже просто, як на мене. Макрон трохи випередив час в усвідомленні і того, що відбувається навколо Європи. Тобто, одну річ, він усвідомив, що Сполучені Штати зараз не помічники на певному етапі і можуть бути в майбутньому, найближчому, теж проблемним моментом для Європи, скажу так. І те, що він усвідомив, що війна відбувається в Європі, так, два роки йому для цього дала українська армія і український народ, який виграв час для усвідомлення. І тепер він, ще один елемент, я про нього забув, на відміну від всіх учасників забігу, йому втрачати нічого, тому що фактично він добуває свою останню каденцію, і він не буде президентом. І тому в нього є шанс зараз вийти в історію взагалі. А він дуже амбітний політик, він дуже гарно відчуває оцю хімію процесу, і він її раніше всіх її відчув і трошки випередив всіх решту політиків. На підтвердження цьому є позиція Ле Пен, яка хоче стати президентом, і вона відчула, як на мене, цю, скажімо, перспективність такої лінії поведінки в плані підтримки України. І вона змінила риторику. Тому я вважаю, що ми зараз на початку процесу перепрошивки взагалі в сприйняття Європи і цієї війни. Тому що раніше лунало наступне, що ця війна відбувається десь, не в Європі. Потім почали лунати, вони воюють за Європу. Потім притомні політики почали говорити, наскільки я пам'ятаю, вони воюють замість нас.
А тепер повинна з'явитися нова теза. Ми будемо воювати разом. І от оцю хімію відчув Макрон. Так, ми бачимо позитивну реакцію, і вона з'являється, і негативну. Але в сенсі політики негативна реакція – це теж дуже класний показник. Тобто він подразнює, він викликає вогонь на себе, і тому зараз в ньому можуть побачити лідера, чого не бачила 2 роки тому. А чи може бути така позиція умовною підготовкою певних, ну, переважно західноєвропейських країн до плану Б, якщо Дональд Трамп стає американським президентом? В нього вже були доволі неоднозначні заяви стосовно того, що треба домовлятися. Ну, там, я закінчу цю війну за 24 години, зрозуміло, якою ціною. І всім потрібна підстраховка, Україні в першу чергу і Європі так само. Ну, знаєте, я вже, мабуть, не один раз казав, не знаю, чи в вашому етері, мені нагадується ця ситуація, коли один дорослий вийшов з кімнати, і комусь треба стати дорослим. Навіть якщо цей дорослий вийшов в своїх справах, і він повернеться через пару годин, але в цій ситуації без дорослого не можна. І от зараз Макрон взяв на себе роль цього дорослого, а Європа, вона поділилася зараз, ну, це теж суб'єктивна моя, мій поділ, да, і оцінка, що на альянс переляканих і на альянс тих, хто готові боротися, і ті, хто готові взяти на себе ініціативу. І зараз от Європа так мені виглядає. Тому що, ну, є великий переляк того, що може прийти Трамп, і оцей дорослий більше не буде допомагати. Да? Він не буде вирішувати за вас проблеми, ми повинні будемо самі робити, да, це все. Але те, що воно відбулося, ну, трошки запізно, оце усвідомлення важливості Європи, але це вже непогано. Європа все-таки, думаю, дуже швидко, тому що зараз дуже швидко все розвивається із-за нашої війни, вони візьмуть себе відповідальність, скоріше за все, своє військо, і будуть чітко усвідомлювати, що війна вже в Європі. І тому треба її максимально швидко припинити і не перемогою Путіна. Про це каже Макрон. І, до речі, Макрон, не знаю чому, він навіть піддає сумніву той момент, що Трампу вдасться виграти. Не знаю, може в нього якесь є інсайт. Ну, ви кажете, що в нього є таке відчуття моменту, можливо, він справді щось відчуває. А з цією, наскільки реальна ця ініціатива військового контингенту НАТО в Україні? Умовно, ну, для багатьох процесів, погодьтеся, вже вимальовується дедлайн, це там вибори американського президента, що щось треба зафіксувати. То, можливо, і є країни, які дуже не проти цієї ініціативи, і вони якраз, очевидно, входять у цей ваш альянс сміливих. То чи може бути це зафіксовано якось документально? Ну, робота зараз над цим іде. Макрон постійно підвищує градус, він постійно робить заяви, які повинні оцей союз, про який я казав, сміливих мобілізувати, а переляканих зробити хоробрими. Да? Тому я вважаю, що є багато механізмів долучення військ. Насправді, Макрон не каже зараз про те, що от сьогодні зайдуть французькі війська. Він готує суспільну думку до цього. І він як політик досвідчений, а у Франції дуже такі політика дуже цікава і красива. Да? І він, я неодноразово наголошував, він не бухти-барахти це зробив і сказав. Це продумана стратегія. І коли йому кидають те, що пам'ятаю точно рік, але це було давно, вже війська в Європі, нічого. Просто тоді контекст був інший. Тоді загроза, вона не видавалася реальною. Вона видавалася міфічною. Через 150 років може щось статися, ну, за 100, там, або за 10, за 20 років ми зможемо виклик цей прийняти і підготуватися до нього. Тим більше за нами Сполучені Штати. Хто на нас нападе? Да? А зараз ситуація зовсім змінилася. Тому я схиляюся до того, що ці плани, або хоча б зараз вони такі, скоріше за все, тезово якось виглядають, да? Вони мають перерости в реальні дії. Тому що це виклик для Європи, для її існування і для до великої війни. Тому по великому рахунку, я вважаю, що у цієї ініціативи, якщо брати, ну, за основу ініціативу Макрона, да, є майбутнє.
Дуже хочеться в це вірити. Дякую дуже, пане Олеже, за цю розмову. Олег Лісний був з нами, політолог-міжнародник, і говорили про події поза межами України, які так чи інакше дуже сильно впливають на нашу державу. А далі невелика